З Миколаєва до Польщі Тетяна виїхала в березні, рятуючись від війни. Спочатку жила при монастирі, пізніше знайшла роботу і кохання. Каже, не було жодного дня, аби не думала про рідне місто. Тож тепер, заручившись підтримкою поляка Аріеля, допомагає Миколаєву. Познакомилась з волонтером Аріелем Теліцьким. Він нам допомагав українцям. Потім ми почали вместе вже допомагати другим людям. І я поняла, що нам хорошо вдвоем наши дружеские отношения и волонтерские отношения переросли в любовь. С ним я не могу оставаться в стороне, когда в Украине происходят такие боевые действия, и мне хочется хоть как-то помочь, хотя бы за рубежа. Закохані вже вдруге доставляють найнеобхідніше до Миколаєва та села, звідки жінка родом. Привезли польські та німецькі речі, допомагали їх збирати наші друзі з Німеччини та Польщі. А також ми самі вкладали гроші, привезли аптечки, одяг, хірургічні інструменти, багато їжі з довгим строком придатності, речі для дітей, засоби гігієни, такі найнеобхідніші речі. І таке найпотрібніше. Миколаївцям така допомога стала в нагоді. Дуже добре, що є такі люди відзивчиві, які виїхали з Миколаєва і допомагають нам. Дуже добре, що доставили нам цю передачу. Ми дуже на неї чекали. Мені тільки що колеги дали бутилочку антисептика. Для мене це дуже важливо, щоб руки були завжди чисті. Так що все остальное, поки з голоду не вмираємо. Спасибо, у нас все в магазинах є. Спасибо вам за те, що ви допомагаєте нам. І це дуже важлива допомога і важлива підтримка. Минулого разу все вмістилося в легкову автівку, зараз же навантажили мікроавтобус. А щоб зібрати гроші на необхідні речі, волонтери організували в Польщі свято для дітей на честь Геловіну. Кажуть, доки війна в Україні триватиме, вони не припинять допомагати миколаївцям. Юлія Єрмушова, Суспільне, новини, Миколаїв.